У погоні за легким та швидким заробітком людина мимоволі забуває про обачність. Цим не проти скористатися ті, для кого люди і є живим товаром. Потенційні роботодавці обіцяють шалені гроші ледь не задарма. Коли жертва погоджується, вивозять на місце роботи. Зазвичай за кордон. Відбирають документи і надію повернутися додому. Не тільки дорослі потрапляють у таку пастку, але й діти. Станом на 17-й рік було четверо неповнолітніх. Це трудова експлуатація, це молоді люди, які виїжджали також на роботу, які в 16-17 років виїжджали в Російську Федерацію в пошуках роботи і заробітку, тому що це були, скажімо, бідні сім'ї, неблагополучні. Також виявляються діти, які задіяні в жебракуванні. Основна мета злочинної діяльності – сексуальна чи трудова експлуатація. Переважно зловмисники вербують свою потенційну жертву через інтернет. І працюють вони по декілька чоловік. Наразі важко сказати, скільки вже понесли покарання за свої діяння, бо судові засідання можуть тривати роками. В суді іноді справи розслідуються рік, два, три. Крайнє кримінальне провадження, яке було направлено в минулому році, то там справа ще ведеться, справа в суді, і там є п'ятеро підозрюваних. В цьому році це тільки виявлено 4 підозрюваних особи, воно ще в слідстві з провадженням працюють слідчі Головного управління Національної поліції. Я сподіваюся, що за місяць-два воно теж піде до суду. Якщо людина потрапила у таку небезпеку і змогла вирватися, вона повинна отримати статус потерпілої особи від торгівлі людьми. Він дає їй відповідні права. Основна наша діяльність – це просвітницька, інформаційна, щоб кожна людина розуміла, що треба робити. Людина, котра визнає себе такою, що потерпіла від торгівлі людьми, в кінці кінців вона має усвідомити, що в неї є захист. У разі, якщо є підозри на причетність особи до торгівлі людьми, її близькі можуть телефонувати на гарячу лінію 527. А потерпілі у разі небезпеки звертатися до посольств, міграційної служби, Червоного Хреста та правоохоронних органів.